Добрий день. Ну, я вже, звісно, знаєте, швидко від мами приїхала, стірку закинула, душ прийняла і бігом в галактику. Дівчатки, ну, весна. Ложки у мене такі світленькі, да, трошки світленькі. Ну, такий синій, світлий. Я приїхала в галактику, дівчатки, лампи свіжі. Дивіться, оцей екран для ножок, ну, запам'ятайте цей екран, дивіться. Зараз ви мене так бачите, да? Коли я вийду, побачите мене взагалі отак. Добрий день. Так що, любощі мої, заходимо в світочку. Сіренько розуваємося, подивіться, от ми розуваємося, на коврик стаємо. Ну, я така, знаєте, зараз все з себе знімаю, кремом мастюся і сюди заходжу. Я йду сьогодні на 15 хвилин. Ну, для мене треба 15 хвилин. Два дня ми походили на 15 хвилин. Дівчатки. Смуглянка, Молдова, класна, я завжди. Ну, одним словом, давайте так, музика грає, вже, знаєте, вже движення хочеться робити, такі, знаєте, движення тіла. Ну, опять тіло, пачка трапеція, я нічого, нормальна пачка? Шикарно. Ну, ви знаєте, я люблю такого живого трапеція, ілі я така, воно не видно. Так що цілую добру, йду заграти. Так, дівулечки, ну що, я вийшла з солярія. Дивіться, по-перше, лице я не мастила, воно у мене от смугленьке. Ну, ножки, понімаєте, да, дівулі, подивіться, вони зараз поки темні, такі красненькі. Ну, часик-два і вони будуть коричневі. Я ходила на 15 хвилиночок. 15 хвилиночок, так? Да? І мені хватило, дівулі. Чесно, от прийшли. І саме головне, оцей крем ви повинні взяти. Дивіться. От я вам покажу цей крем. Є такий крем і ще. Альона, перцовий закінчився, так? Да? Тобі перцовий? Закінчився, звісно, свідулі. Це прямо всі хочуть. Ну, його. Це дуже сильна зима, на самом деле. Ось ці, так? Оце перцовий у мене був? А это... Ні, це стінкані. Так. Дуже а перцового нема, то ще я любіше? Нема. І є спеціальні кремушки для лиця. Я хочу, дівчатки, сказати, що дивіться, я лиця не мастю, і воно у мене достатньо загоріло. Я намастила все тіло своє, і 15 хвилин творять чудеса. Так що, дівчатки, ви коли приходите в солярій, берете там чуть-чуть того кремчика, розмастилися, і просто вийшли смуглянички. Красна Слобоцька, 61, салон працює з 9 до 8. Прийшли, позагорали, пішли. Вулі, тепер я хочу сказати, що стосовно капель. Значить, дивіться, Альон, не смотря там, ми з тобою дружимо, це одне. Дивіться, дівчатки, розказую вам. Якщо б вдруг мені не підійшло б от ці от капсули, ви дивіться, от я їх показую. Якщо б не було б, дивіться, ми їх робили три рази. Да? Три рази, так. Да. Три рази, дівчатки, розказую вам за ці три рази. Значить, тут, от правду кажу, трошки менше його є пушка, але тут у мене повністю пішов пушок. Дівулі мої, я ж вам говорю, тут а не... хто не вірила, хто не вірила? Ні, ну диві, Альон, тут не то, що я не вірила, я ж тобі это сказала. Качество, Альон, диві. Вони реально працюючі. Я розумію, ну дивись, якщо б вони мені не помогли б, або не було пушка, я б їх в житті вам не посоветувала і не порекомендувала. Несмотря, чесно, для початку, ти мені коли говорила, да, я говорила, то не може такого бути. Ну, коли я побачила результат на мужчині, да, на я... мужчині взагалі потрясаюся. Да. Дівчатки, оця сторона у мене повністю пішла пушочком, повністю. Не то, що я там вам, я вам говорю, я зробила три рази. Так що от ці капсули в салоні Галактида, ви прийшли, я представляю, якщо б я ще робила окульчики, воно ще більше, да, було? Звісно, ну, ні. Дівчатки, це дійсно круті капсули для росту волос. Це провірено на мені. Я вам ще раз говорю, у мене з'явився пушок. Якщо б він не з'явився, я б в житті про них не сказала. А ви знаєте, я говорю завжди правду. Дівчатки, для початку, я чесно, коли прийшла до Альони, думаю, та, ну, хочеш намастити, намасти мені, що буде. Хоча колись, дуже давно, я щось собі робила, але я забросила все, приймала, мастила все. Дівчатки, намастили раз, один раз в тебе, намастили ми другий раз вдома, третій раз в салоні, да, робила. Дівчатки, я отак от трогаю руками, а в мене йожик. Ну, це дійсно. Значить, курс скільки, сказати, 4 неділі? 4 неділі мінімальний курс. 4 неділі мінімальний курс, дівулі. І повірте, що тут, де у вас залисинки, як от у мене, це не від старості. Ви не подумайте, що це від старості. Я всю життя буду молода. Дівчатки, просто я люблю дергати волос. Та й додергалася, що в мене тут такі залисини, прям серйозні. Я їх нічим не пшикаю, не ховаю. Ну, дівчатки, отак от проводжу і я чувствую йожик. Так що вони дійсно круті капсули, і вдруг у вас якась проблемка, десь залисинка, але ними треба не то, що ви там один-два рази зробили, і все, ні, любочки мої. Якщо ви взялись, доробіть до кінця, щоб не сказав, що я обманюю. І ще раз говорю, якщо б вони мені не підійшли, несмотря на те, що ми, Альоночка, з тобою дружим, я в житті не б сказала, що дійсно. Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. 20:26, я вже вдома. Слухайте, цей крем, що в Альони, я думала, слухайте, він не працьовує. І за гарний візьмете, дівчатки, от з першого разу, дивіться, яка смугленька. Ну, я вам друге хочу сьогодні сказати, дівулі. Дивіться, в мене дуже велика проблема, от віки мої, бачите? Дивіться, бачите, от я так беру їх, і отак от. Ну, ви розумієте, що колоти їх безполезно, і завтра я йду на консультацію до дуже хорошого доктора, якого мені порекомендували. Значить, дівчатки, я хочу їх обрізати. Ну, це як біфіропластика, так називається? Убираються віки. Вони роблять це під общим наркозом, під анестезією.
Одним словом, дівулечки, я рішила їх обрізати, відкрити свій красивий глазик. А то вони в мене і так маленькі. А це, ви знаєте, навіть моя Валюшка сказала мені, Світуля, їх треба обрізати. Тому що, ну, нема смисла їх колоти, і, ну, вона в мене взагалі умничка. Так що, дівулі, завтра йду на 9 часов на консультацію. Це ж поділилася з вами. Я взагалі ж така трошки перелякана, розумієте, я взагалі всього боюся. То навіть на свої імпланти, Боже, дай Бог здоров'я тим людям, які мені дали мою Ірочку і її мужа за цю клініку. Дівочки, ніяких проблем, бо обще з першого дня. Чесно, якщо вам треба зробити імпланти і красиві зубки, ну я вже поставлю свої зуби, вже коли Ірка мені говорить, Світ, ми вже поставимо одні вже на всю жизнь, вже коли зробимо тут коронки. Тому що, знаєте, поки в мене ці ж времені. От. І то, дивіться, яка в мене красива улибочка, дівочки. Білі зубки, хороші імпланти, плюс я собі уберу глазки. Дівочки, я вам говорю, я ж вам сказала, я буду всю жизнь молода. Всю жизнь мені буде 35, Світулька ягодка опять. Да, в душі мені буде завжди, я буду молода. Так що, дівулі, ну, за імпланти я вже вам можу рекомендувати і за зубки. А от за глазки піду і скажу, піду. Завтра йду на консультацію і все вам розкажу. Чуєте, кажу, дай Бог тим людям, хто мені дав Ірочку. Моя ж Альбіночка мене до Ірочки повела. Ну що ж ти, забула про свою Альбінку. Дай Бог тобі, Альбіночка, здоров'я. Хоч я так з тобою сварюся, ти все одно люблю. Люблю, бо ти хороша, ти дуже хороша людина. А ще в тебе яка вкусна солонинка, це взагалі. Так що, любі мої друзі. Значить так, про імпланти розказала, про красиву улипку розказала, про Альонин крем розказала. І саме головне, дівчатки, піду. Тому що, дивіться, от я вам зараз показую, дивіться, бачите? От, ну, я думаю, це проблема не тільки у мене, дівулі. І є, дивіться, якщо, допустим, підняти, то і піднімляться брови. Ну, я так думаю, що, ну, давайте так, піду, завтра все узнаю. Я вже, дивіться, от як би я їх не стала, дивіться, дівчатки. Ну, ви самі, ну, от скажіть, правда видно? А так мені їх уберуть, і в мене буде відкритий глазик, і буде тут гладеньке. Получається, що мені їх натягнуть, ножничками обріжуть, але подожди, Свята, ти ще не пішла, вже починаєш. Так що, дівчатки. Я все щось придумаю. Ну, піду. Сказали доктор, от Бога, піду. Так, увечері поговорила. Ну, сьогодні у вас екскурсія зі мною була хороша. У мами, да, були везде. І білили, і замітали, і убирали. І вовше, я вам кажу, прогулка була. Дівочки, опять же до своїх глазок вертаюся. Знаєте, я давно наважалась, давно. От я даже, дивіться, отак от піднімаю глаза, да, і опускаю. І от хоч не хоч, а вона от вона, дивіться, от. Ну, от просто проблемка. І це ж взагалі, у мене знайома дівчинка, Васильівна, дочечка, лазерну депіляцію мені робить. Вона, кстати, собі обрізала. Дівчинки, це просто супер. У неї, ну, віки теж були такі, ну, в неї розжені вони такі. Боже, вона обрала, супер. Вона і так красива дівчинка, а це ще краще. І воно так гладенько, взагалі ні шва, нічого нема. Так що, дівулечки, я теж хочу, щоб у мене оцього не було. І де воно взялось, ви скажіть мені? Так, любі, ну все розказала, поговорила, хорошого вечора побажала, тихої мирної ночки побажала. Слухайте, ви знаєте, от, а ну як мені таке без чолочки, якщо я взагалі залезю? Не сильно велика, але це, як ви думаєте, отут собі хвостик, да, і волосики заложила. А ну, дівчатки, скажіть мені, і ще плюс, коли відкрию глазки, ху-ху буде, да. А потім піду на розчу ріснички, не вже виростити, якраз поки буде, якщо рішуся на це, щоб обрізати. Дівчатки, а ну напишіть, хорошо мені без чолочки так залізаним, чи дуже крутненька личка? Ну куди я одім? Ну куди? Губи великі, оце велике, куди мені одіти? Такі глаза малі. Треба їх відкрити, дівчатки. Любі мої, я вам всім хочу побажати тихої мирної ночки, спокійних сладеньких снов. А я вже душ прийняла, кинула ще одну стірку. Я достала платічка свої всі, ну, літні. Ну, я ж, звісно, достала, вони в шкафу чисті. Ну, я їх кинула зараз на 35 минут, цю поласку, через порошочком простирати. Поки вони стираються, ще засираються, вивішаю. Прийду, ляжу на правий бочок, ручку під подушку, одіялку під ножку. Спокійної ночки, любі мої, тихих мирних слов. А я вас люблю, обнімаю і цілую, і до утра кажу вам пока.